За рік вони втратили тата й маму, які померли від тяжкої хвороби. По тому 11 осиротілих братиків і сестричок з Рівненщини доля розкидала по різних дитячих будинках та інтернатах. Наймолодшому Вові тоді було лише 7 місяців. Діти вже й не сподівались, що колись побачать одне одного, але сталося диво. Вони не тільки зустрілись, а й знову живуть в одній домівці. Знайшлася родина, яка наважилась прихистити одразу в себе всіх 3 дівчаток і 8 хлопчиків. Щасливу родину навідала Олена Парай. Це і друге, це третє. Молодці. Ось так велика родина Медведєвих зустрічає 17-річних братів-близнюків. Хлопці щойно з легкоатлетичних змагань повернулися переможцями. 400 метрів. А перший хто? Я би і перший прибіг, я просто втомився. Щасливі й сумні моменти вони відтепер переживають разом. А ще зовсім недавно 3 сестричок та 8 їхніх братів вже й не мріяли, що колись знову житимуть під одним дахом. Від тяжкої хвороби померла їхня мати. Невдовзі пішов з життя ще й батько. Діти опинилися у різних сиротинцях і майже рік не бачили одне одного. Вони їх порозкидали. З Вовчиком вони плакали, він був самий манюсінький. Йому було 7 місяців. Як сталося це трагедія. Про нелегку долю 11 сиріт 41-річні Тамара та Ігор почули від знайомих. Порадились із 2 рідними синами і вирішили усіх забрати до себе. Бюрократична тяганина з оформленням опіки тривала понад 4 місяці. За цей час Медведєвим пропонували взяти інших сиріт. Нам Наталя Ростиславівна каже, і так, якщо не будуть ці, то будуть інші. Я кажу, ні, ми забираємо всі заяви. Якщо нам цих дітей ви не даєте, значить ми не хочемо ніяких. Кажу, ми припиняємо цю бумажну волокиту, ми хочемо тільки цих дітей. Тепер подружжя виховує вже 13 дітей. Найменшому Вовчику 3 роки. Малий не злазить з рук 19-річного названого брата Віталія. Одразу й не зрозумієш, що вони не рідні. Це мій брат. Все. Крапка. Нині уся велика родина мешкає у просторому будинку. Сюди Медведєвих переселили соціальні служби, бо 2-кімнатної квартири у Рівному для 11 дітлахів забракло. У новій оселі місця вистачає усім. Тут сплю я, тут Лєра, а тут Олеся. За цими столами ми робимо домашні завдання. Найбільша кімната в оселі – це кухня. Аби прогодувати чималу родину, довелося придбати одразу 4 холодильники та величезного стола. Тамара, зізнається, боялася. Одна не впорається з хатніми справами. Та дітлахи швидко розподілили обов'язки. Кожен має свої. Я витираю стола. Помагаємо прибирати. Я мию підлогу. Їсти. Так. Я жарю рибу. Вже вміє. Позавчора пережарив 4 кілограми риби, до речі. Оцей Міша, який ходить в 2 клас. Аби стати мамою і татом для осиротілих дітей, Ігор та Тамара змінили своє життя докорінно. Щоб приділяти більше часу новій родині, жінка звільнилася з посади бухгалтера. З роботи довелося піти й батькові. Тепер один з його щоденних клопотів – перевірка домашніх завдань. Зізнається, власні діти вже дорослі, отже шкільну програму довелося згадувати. Напиши. А я прийду, перевірю. Математика в нас тато. Я українська мова. Що то такі всі вірші, тато. Нещодавно у родині сталося ще одне поповнення. Діти вмовили батьків придбати собаку. Тепер лабрадор Мірта, домашній улюбленець тварину, доглядають усі по черзі. Кожен день, як тато з нею гуляє, зразу кліщі достаємо. Сміх, гамір, іграшки під ногами. Здається, у цій оселі тихо не буває ніколи. Тамара зізнається, відпочити від щоденного клопоту вдається лише ввечері. Тоді уся родина вмощується на дивані, аби обговорити події дня. Зайдеш в кімнату, мама сидить, вишиває. Біля неї всі діти, нема навіть де прилягти біля мами. За те, що об'єднали усю родину знову, діти віддячують батькам подарунками. Ось паперовий букет квітів для мами, а це іграшковий танк для тата. Це Коля зробив. А то на яке свято? Нині у родині гості. З черговою перевіркою прийшли соцпрацівники. Кажуть, ще не бачили дітлахів такими щасливими. За 18 років роботи в службі у справах дітей Рівненської райдержадміністрації, ну я не зустрічала навіть на рівні України випадку, щоб в одну сім'ю прийняли на виховання 11 дітей-сиріт з однієї сім'ї. Я це чую і бачу вперше. Я рада, що я цьому сприяла. Мене тішить найбільше дитячі посмішки, дитячі очі. Ігор та Тамара кажуть, знайти підхід до кожного з названих дітей – справа не з легких. Та батьки певні – впораються. Щастя – це таке відносне поняття, і воно, мабуть, відноситься тільки до нашої сім'ї. Ми по-своєму щасливі. Олена Парай, Віталій Гаврилець. Програма «Вікна», СТБ.